Понеділок відбулося чергове засідання історико-топонімічної комісії. Вона мала відбутися ще в минулий четвер, але була перенесена, бо були повітряні тривоги. Але список питань знов у нас був достатньо такий потужний, як і останні всі півтора роки. Тобто там 60-70 приблизно робочих питань було винесено. Ми вже майже звикли до такого масиву. Що цього разу було нового? Я б не сказав, що щось було абсолютно нове, тому що історико-топонімічна комісія дотримується тих правил внутрішніх, які вона для себе прийняла, принаймні з початку Великого вторгнення ми намагаємося рухатися саме за цим алгоритмом. Тому у нас максимум питань – це позбавлення імперських назв і залишків, яких ще там пов'язаних з Радянським Союзом і комуністичним режимом. Це на виконання вимог тих двох законів, які у нас є для нас таким керівництвом до дії. Крім того, ми намагаємося максимальний пласт прізвищ великих імен, пов'язаних з українською історією, саме одеською українською історією, ввести в міську топоніміку. І от за цими алгоритмами ми рухалися і на цьому засіданні. З якихось там речей, які мені вважається, на які треба звернути увагу, скажімо, було запропоновано перейменувати вулицю Білоруську на вулицю Кастуся Калиновського. Це комісія підтримала, тому що ми розуміємо, що це такий і меседж білоруському народу, що ми не проти Білорусі як такої, народу Білорусі. Ми якраз вводимо в топоніміку прізвище борця за волю цього народу. І це меседж тим хлопцям, білорусам, які зараз на фронті, саме в складі полку Кастуся Калиновського. Ну і такий, якщо хочете, ще й маленький тролінг щодо там білоруської сучасної влади, щоб вони бачили, як Одеса ставиться саме до тих подій, які зараз відбуваються в тій країні, яка підтримує агресора і з боку якої якраз агресія теж починалася у нас в лютому минулого року. Ми нарешті прийняли рішення про перейменування декілька вулиць на честь загиблих наших героїв. Якщо ви пам'ятаєте, це була достатньо серйозна дискусія, саме кого в першу чергу ми маємо внести в міську топоніміку як знак пам'яті про їх подвиги. І це у нас, зараз подивлюся, це Денис Максишко. Якщо буде все добре, то вулиця Марії Демченка буде перейменована на честь його. Це Ігор Бедзай, вулиця Якутська буде на його честь перейменована. Віталій Блажко, він жив на Махачкалінській вулиці, тому вона, саме вона буде перейменована. Валерій Самофалов, вулиця Каманіна. І у нас ще з'являться вулиця, ми сподіваємося, що з'явиться вулиця Бахмутська і Маріупольська. Це те, що стосується вже безпосередньо події цієї війни. Я нагадаю, що ми прийняли для себе, знов-таки, це внутрішні правила, що в першу чергу ми зараз будемо перейменовувати вулиці, які, будемо приймати пропозиції на розгляд тільки на честь тих хлопців, які отримали звання Героя України або є повними кавалерами трьох найвищих орденів України. Чому таке обмеження? Тільки тому, що нам постійно надходять достатньо багато пропозицій про перейменування вулиць на честь хлопців, які загибли на цій війні, але цей список настільки великий, що ми маємо ввести хоч якусь логіку цього перейменування. Якщо ми будемо виконувати абсолютно всі побажання побратимів і рідних, то у нас, вибачте, скоро там половина вулиць Одеси, вона так може статися, що буде носити назви саме на честь загиблих хлопців. Тому у нас поки що такі обмеження. Але всі ці пропозиції, які решта до нас надходять, вони складаються в окремий список,
список, який буде пріоритетним, і як тільки закінчаються військові дії, як тільки прийде перемога, ми почнемо розглядати ці пропозиції в першу чергу. Це що стосується от саме цього. Хочу зауважити саме от з приводу деякого обмеження цих імен, що це не просто топонімічна комісія або робоча група топонімічної комісії прийняла таке рішення. Це рішення було прийнято, обговорювалось і узгоджувалось разом з Міністерством ветеранів. Тобто до цього долучилися не тільки ми, і саме тому у співпраці з Міністерством ветеранів було зроблене таке обмеження, що тільки ті, хто мають найвищі нагороди, вони будуть прийматися рішення безпосередньо зараз. Але це не означає, що не будуть вшановані інші. Ще у нас, якщо ми говорити будемо про українські прізвища, ми прийняли рішення про перейменування вулиці Макарова на вулицю контр-адмірала Старгородського. У нас ще одне ім'я, це ім'я генерала Болбочана, вона... Полковника Болбочана, вибачте, да, дякую. Воно може замінити назву вулиці Мічуріна. Нагадаю, що всі наші рішення, вони носять рекомендаційний характер. Тому що часто нам закидають, що ми там сидимо, такі боги, і приймаємо якісь рішення. Ми виключно та група фахівців, істориків, краєзнавців, музейників, які можуть тільки рекомендувати міській раді приймати або не приймати таке рішення. За процедурою, після того, що рекомендуємо ми, відбуваються громадські слухання, і після громадських слухань буде ще обов'язкова сесія міської ради, де буде прийнято це рішення. Додатково, тих питань, що було, ми розглянули пропозицію Петра Обухова щодо введення в міський простір нових провулків, які знаходяться в районі житлового масиву Альтаїр. Там, ви знаєте, достатньо важка транспортна розв'язка, і для того, щоб її урегулювати, треба спочатку ввести ці вулиці, ці провулки на мапу міста, тоді там з'являться якісь дорожні знаки, там з'являться якісь там світлофори. Тому там ми зараз вже займаємося, придумуємо якісь нові назви туди. У нас були пропозиції, скажімо, по деяким діячам, які працювали в Одесі, але тут у нас працювало обмеження, що ми приймаємо рішення щодо розгляду таких питань, виключно коли проходить 10 років з дня смерті, і навіть деякі заявники, які були присутні в залі, вони самі відмовилися, вони погодилися з тим, що в цьому є логіка, вони побачили, наскільки важко нам приймаються деякі рішення, і вони самі зрозуміли, що краще їм відкласти дійсно там. Це дає, знаєте, такий зрозумілий термін, наскільки ця постать дійсно має залишитися в пам'яті міста, саме увічнена в назві вулиці. Я з голосу вносив пропозиції щодо перейменування вулиці Жуковського на вулицю Лесі Українки, вулиці Буніна повернути назву Поліцейська і перейменувати вулицю Пушкінську. На жаль, ці пропозиції були відхилені. Приводом для цього було намагання керівництва звернутися спочатку до ЮНЕСКО, наскільки це може вплинути, скажімо, на ті оформлення тих документів і тих процедур, які зараз між Одесою і ЮНЕСКО встановлюються. Але ми виносимо з міського простору, я сподіваюся, принаймні ми вже проголосували позитивно, ми прибираємо так звану тінь Пушкіна, ви пам'ятаєте, вона у нас на розі Дерибасівської і Ришельєвської, і вона переїде, сподіваюся, там, може, в двір літературного музею, туди ж має переїхати вулична скульптура Пушкіна, яка стоїть у нас на вулиці Пушкінській, 13, біля квартири музею. Оце майже основні рішення останньої комісії.
Прийнято рішення було, якщо вже ми говоримо про Пушкіна, про перейменування скверу Пушкіна. Я не певний, що всі одесити знають, де той сквер знаходиться, але, можливо, для когось буде відкриття, він перед залізнодорожним вокзалом. І оця кругла площа, якою закінчується фактично вулиця Пушкінська, трошки ближче, від якої закінчується Рішлєвська, вона буде названа площею Рози Вітрів. Ну, принаймні, ми так радимо її перейменувати. Справа в тому, що ми розуміємо, що у нас забагато Пушкіна на одиницю квадратного метра міської території, і в нашому випадку ми намагаємося створити таку конкурентне середовище в міській топоніміці, де будуть присутні прізвища не тільки російських письменників та поетів, а ще багато українських і тих письменників-поетів, які були в Одесі, і вони є світовими літераторами. Ну, скажімо так, ми запропонували парк Горького перейменувати на парк Марка Твена. Одесити, мабуть, знають, що Марк Твен в Одесі теж бував, про Одесу писав. І якщо там той парк, який повністю відданий дітям, прогулянкам, і там з'являться умовний там Том Сойер, Гекельбері Фін та решта персоналів з творчості Марка Твена, то це буде якраз доречно і поєднає нас зі світовою літературою ще таким чином. Колеги вже сказали основну частину роботи, понеділкової роботи історико-топонімічної комісії. Я хотів би звернути увагу лише на декілька нюансів. От переліку. Загалом в порядку денного було три блоки питань. І один з блоків найширший з точки зору кількості топонімів. Це якраз був той блок, про який щойно йшла мова, себто про перейменування вулиць. І серед цього блоку не всі пропозиції були прийняті. Найдискусійнішими, очевидно, були два топоніми. Це площа Льва Толстого, яка вже виносилася одного разу на розгляд історико-топонімічної комісії і на розгляд громадськості. Цього разу знову ж таки вирішили це питання ще додатково обговорити, тому що один з варіантів, який пропонувався, це площа Менделе-Мойхерс-Форіма. Вона багатьом видається складною для суто емоційного сприйняття, проговорювання, особливо коли, наприклад, буде зафіксована кінцева зупинка тролейбуса, який звідти рухається. І друга дискусійна назва, але дискусійна в даному випадку скоріше в позитивному сенсі, тому що тут висувалися всі хороші пропозиції, це перейменування Лідерівського бульвару, було першочергово запропоновано бульвар Івана Нечуя Левицького. Зрештою, дискусія вийшла на те, що оскільки цей бульвар розташований таким чином, що прямує людський потік до моря, було запропоновано розглянути інші варіанти, пов'язані з морем. І зрештою, більшістю голосів члени історико-топонімічної комісії зійшлися на іншому варіанті, пов'язаним з гетьманом Петром Конашевичем Сагайдачним, однією з найбільш видатних постатей в історії України, який мав пряме відношення до моря, до морських походів на міста і порти Османської імперії і таке інше. Ще один блок, який теж був важливий, це блок номер 2, блок, який формував Департамент культури, пов'язаний з упорядкуванням надписів на пам'ятниках, на будівлях, на інших об'єктах топоніміки міста, які мають бути або прибрані, або скориговані згідно закону про деколонізацію. Тут, за великим рахунком, більшості випадків дискусії не було. Напевно, найбільше часу комісія витратила на формулювання нового напису на залишку пам'ятника, збудованого ще в 1932 році на Кулаковому полі, власне, на постаменті колишнього пам'ятника. І рішення остаточно не було прийнято, було відправлено на допрацювання, але, очевидно, буде вже прийнято на найближчому засіданні історико-топонімічної комісії. Для того, щоб відбити максимально точно реалії того часу, давайте ми нагадаємо шановним
одеситам про те, що в січні 1918 року, а пам'ятник було встановлено саме на знаменування тих подій, в Одесі відбувалися події, пов'язані з першою російсько-українською війною 20-го століття, яка розпочалася в грудні 1917 року. Це був такий, як я часто кажу, епізод під умовною назвою «Одеські крути», тому що більшість українців знає про символічний епізод бій біля залізничної станції «Крути», але в Одесі відбувалися аналогічні події буквально в той самий час, в середині січня, а за інтенсивністю вони, вочевидь, були не меншими, ніж бій біля залізничної станції «Крути», відповідно, там повинен з'явитися той текст, який буде відповідати сучасному трактуванню історичної науки тих подій. Ще одна така для мене символічна достатня річ – це те, що було прийнято рішення про демонтування знаків, орденів Леніна і зірки героя. Герой Радянського Союзу – це, правда, зірка, але вона символізує саме місто-герой. На пам'ятнику на площі 10 квітня. Справа в тому, що згідно закону ми не чіпаємо, да, ми можемо не демонтувати і ми не збираємося демонтувати пам'ятники, пов'язані з подіями Другої світової війни, але комісія фактично одностайно підтримала, що там портрету Леніна в міському просторі точно нема що робити, тому вони будуть демонтовані, пам'ятник при цьому залишиться. Більше того, туди планується перенесення тих прізвищ, там якраз з'являться, да, свободні площі, куди будуть перенесені прізвища героїв, кавалерів Ордена Слави з тих стін, які у нас на Театральній площі, що дасть можливість нам нарешті там навести лад і прибрати ці радянські символи з ансамблю Театральної площі. Тобто тут ще такий процес іде. Якщо говорити за мене, я на сьогодні вважаю, що безумовно Пушкін залишається людиною, яка в міській історії і літературі, пов'язаної з Одесою, є серйозна фігура. Одеська глава Пушкіна залишається до цих пір, мабуть, найкращою енциклопедією одеського життя там 20-х років 19 століття, ну і крім того, ще купа творів зроблено. Його слова про те, що це найбільш європейське місто Російської імперії, тут неможливо купити жодної російської книжки, і тут Європа, всю Європа дише твієї. Воно якраз якась символіка антиімперського погляду його, принаймні в той момент. Я вважаю, що абсолютно позбавитися пам'яті про Пушкіна зараз було б недоречно. При цьому саме я наполягав на тому, що перейменували вулицю Пушкінську, це мої були пропозиції особисті, і прибрали ті знаки, які є. Я думаю, що якщо ми зробимо нормальний баланс між літературними, давайте хоча б обмежимо цим сегментом, постатями, і там будуть українських більше, ніж російських в нашому міському просторі, безумовно пов'язаних з Одесою, ми говоримо в першу чергу про це, тоді це піде на користь нашому суспільству і на користь Одесі. Якщо ваша ласка, я б ще хотів зазначити з приводу, знову ж таки, паралелі з Пушкіним. У нас з'являється, ми знову ж таки радимо вже вдруге прийняти рішення по площі Толстого, площа Менделєєва і Схерсфоріма. Якщо, нагадаю, одеси там важко вимовляти, то не важко було вимовляти в період між Першою і Другою світовою війною, це ім'я носила вулиця Дегтярна. І саме там працював Менделє, і в народі, я впевнений, ця площа буде вимовлятися не повністю, а просто люди будуть говорити, зустрічаємося на Менделє, йдемо на Менделє, мені, будь ласка, зупинку на Менделє. Так, прийдеться чітко вимовляти, коли ти замовляєш, там, припустимо, в навігаторі.
І знову ж таки, чому ми подаємо це вдруге, тому що ми розуміємо, по-перше, наскільки значущим для творчості, для Одеси і взагалі для єврейської літератури є Менделе, а вулицю Толстого ми пропонуємо повернути їй не історичну назву, а назвати її Шалом Алейхема. І таким чином у нас в центрі міста з'явиться дуже логічна пара: Шалом Алейхем і Менделе будуть поруч. І в якійсь мірі це знову ж таки нам розбавить перехил назв Одеси, принаймні в літературній царині, з'являться єврейські імена. Я впевнений, ми знайдемо місце і Івану Нечію Левицькому, тому що роман «Над Чорним морем», безпосередньо події відбуваються в Одесі. І очікуйте, я думаю, наступної комісії ми будемо розглядати це питання. Пан Олександр сьогодні розпочав брифінг якраз пояснення певних організаційних моментів. Я теж хотів би звернути увагу на таку, як на мене, важливу деталь, яка непомітна для зовнішнього спостерігача, для того, щоб одесити мали чіткіше розуміння про роботу історико-топонімічної комісії. Коли в публічний простір виносяться певні рішення історико-топонімічної комісії, то це, безумовно, рішення усієї історико-топонімічної комісії. Але в ході дискусії три десятка осіб, які є членами цієї комісії, можуть мати різні точки зору. І по різним питанням можуть голоси співпадати під час голосування. Так, це може бути 100% за прийняття того чи іншого рішення, а може бути 51% на 49%. І це теж важливо розуміти, що в нас не по всім питанням є якесь одне бачення того чи іншого перейменування, тої чи іншої пропозиції, бо інколи складається враження, коли спілкуєшся з людьми, які цікавляться питаннями топоніміки, то вони, так знаєте, сприймають пропозиції історико-топонімічної комісії, начебто всі 29 чи 30 осіб ідентично думають, мають єдину точку зору і так далі. Тому, коли було запитання про пам'ятник Пушкіна, про найвідоміший пам'ятник Пушкіна Одеси, то це питання дискутувалося, ну, напевно, хвилин 30, а можливо навіть більше, тому що були дійсно різні точки зору і при голосуванні були різні позиції, у когось була одна, у когось була інша, і, напевно, це якраз відбиває в тому числі позицію містян, тому що серед оситів теж є різне уявлення, чи повинен він перебувати в публічному просторі чи ні, так само, як і в контексті пам'ятника Воронцову.